Доброго дня, друзі мої! З вами знову Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я хочу трошки вам показати, як починається будівництво хатів в Канаді і специфічно в Едмонтоні. І я це відео зробив ще перед війною і не хотів його дуже так закидати. І воно було, якщо чесно вам сказати, в планах поєднання з іншим відео і туди-сюди. Ну я просто його, як то кажуть, закинув. Так як воно є, в нас ще сніг лежав, і покажу вам трошки, як це все виглядає. Але перед тим, як ми почнемо це відео, друзі мої, я хочу, щоб ви підписалися на мій телеграм. Я створив групу в телеграмі, називається так само, як мій канал «Канадський Марк». Я лишу цю групу внизу під описом цього відео, і ви, друзі мої, долучайтеся до цієї групи і зможете переписуватися один з одним, і може таким чином один одному більше будемо допомагати, може якісь питання хтось більше зможе відповісти, ніж я, і ви зможете таким чином контактуватися між собою. Так що підписуйтеся, і так само моя електронна пошта буде під описом в цьому відео, якщо у вас є якісь персональні питання, або вас щось інше цікавить, або якась співпраця зі мною. Так що давайте, поїхали! Привів я вас в одне таке місце, де повністю починають забудову нового району. Хочу вам показати, як же ж виглядають хати і як вони починають своє життя тут в Канаді фактично, і що, як це все виглядає. Якщо ви подивитеся зараз, я вас прямо взяв таке місце, якраз суперове, де я можу звернути вашу увагу на це, як починається повноцінна будівля хати в Канаді. От дивіться тут, наприклад. Це є фундамент кожної хати в Канаді. Він з бетону, звичайно. І він знаходиться зразу біля вже готової хати. І бачите, як близько ці хати одна між одною. Тобто, чим новіший район, чим новіші хати, то вони ще ближче і ближче їх будують. Такова хатинка вам десь буде коштувати біля 600 тисяч доларів до 700 тисяч доларів. Ви собі просто уявіть. Так, вона велика, так, вона ніби має 3 поверха фактично, але вона має такий walk-out basement. Бачите? Ніби walk-out basement, що я маю на увазі, що ця частина є ніби в землі, а ця частина вже не є в землі. І ви можете ніби як виходити собі прямо на подвір'я звідси, але дивіться, яке тут маленьке подвір'я. Це просто смішно. Але справді більшості людей в Канаді або в Америці не дуже так дбають про подвір'я. Це залежить, звичайно, від людини, але в загальному я говорю. Я зараз говорю в загальному. І тому вони більше ніби будують більші хати, бо люди хочуть мати більше місця всередині. Але це дуже цікаво, тому що такі хати з дерева, фактично, стоять біля 120 років. Тобто вони і коштують велику досить суму грошей, але як воно це все так... Як я тільки приїхав в Канаду в 2005 році, це мене дуже здивувало, бо я такого ніколи собі не уявляв, що так хата може триматися і так довго виглядати. Але коли це все закінчено, воно дуже і дуже навіть гарно виглядає. Давайте подивимося з цього боку. Бачите, це вже готові будинки з правого боку. І ці готові будинки, власне, що... Коштують ще навіть більше, і бачите, люди мають один балкон, другий балкон, третій балкон. І все це має вигляд на такий, ніби як такий ставок, який збирає дощову воду, щоб не затоплювати ніякі підвали. Тобто це спеціально зроблено так, а тут збоку є така доріжка, щоб люди свій могли гуляти. А зліва ще нічого не забудовано. Тобто, коли ці всі люди купували ці хати за шалені гроші, вони навіть не знали, що тут можуть бути хати. Тобто, вони мали такий гарний вигляд собі на краєвиди, на це все.
Але тепер, як то кажуть, вони будуть дивитися один на одного. Звичайно, хоч є трохи місця, але це все рівно трошки не для деяких людей, можливо, стало великим шоком. А тут, бачите, вже ці хати збудовані, так як вони виглядають, тобто покриті всім. І вони, як то кажуть, ще не окуповані і ще чекають своїх господарів. Але подивіться, як близько вони є одна біля одної. За такі шалені гроші, це просто жах. Колись, на початку 90-х, на початку 2000-х, за такі гроші можна було ферми купити, величезні, з величезними ділянками. А тут, бачите, тут теж така конструкція якась цікава. Вони щось викопують, починають будівництво. І ще саме, що цікаво про це все, бачите, оці всі болото, це все. Звичайно, зараз воно все замерзло, то не є болото. Але коли літо буде, коли дощ почне падати, ви собі навіть не можете представити, ці всі люди мусять десь 5 років мучитися, поки все, весь цей район не забудується, щоб вони могли повністю заселити це все зеленою зоною і уникнути цього всього болотняку. Тобто це один з таких негативних мінусів купувати нову прибудову. Дуже вам дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобався. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі не підписалися, щоб не пропускати ніяку інформацію і важливу, і різні речі. І до наступних зустрічей!